Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Аварії, які виникали на тепломережах підприємства «Миколаївська теплоелектроцентраль» під час запуску тепла у Миколаєві, ліквідовано. Що треба мати при собі, щоб заключити декларацію з лікарем? Далі у випуску. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» переміг у цьогорічному розіграші Кубка України. Підприємство «Миколаївська теплоелектроцентраль» ліквідувало всі аварії на тепломережах, які виникали під час запуску тепла у Миколаєві. Про це кореспондентам Суспільного розповів генеральний директор ТЕЦ Юрій Кішко. Протягом місяця планують заасфальтувати 15 розриттів, які об'єкти відновлюватимуть в першу чергу у коментарі. В останню заплановано Сидорчука, ТК-1, ТК-2, ТК-3, ТК-4 – це теплові камери. На Сидорчука 18-12 останнє буде асфальтування. А що стосується найскоршого асфальтування, це на Макарова, на Макарова ми починаємо в середу. Хочу наголосити ще раз, що ми виконуємо роботи самостійно, тобто ми не залучаємо підрядників. Тому це є невеличка з одного боку проблема, але все ж таки це трошки для нас дешевше. У нас було за рік, за весь рік, це за 11 місяців, 43 розриття. Із них заасфальтовано 23, заплановано 15, тобто залишилося. Ми плануємо останнє асфальтування зробити до 28-12, якщо буде дозволяти погода. Чому потрібно, щоб вистоювали наші розриття? Тому що вони мають дати усадку. Станом на 18 листопада підключено 882 об'єкти, що становить 98,8%, говорить Юрій Кішко. 100% підключені до тепла дошкільні заклади, школи, лікарні та заклади культури. Непідключеними залишились 11 об'єктів, 9 з яких на контролі Департаменту житлово-комунального господарства. Розгляд справи позивачки Наталії Зайцевої, яку в Косивська жени собака наприкінці березня перенесли на 4 грудня 2019 року. Адвокат Андрій Гайдаржи представляє інтереси позивачки Наталії Зайцевої. Жінку вкусив собака, який хворів на сказ. Адвокат розповідає, позивачка вимагатиме компенсацію від Миколаївської міської ради. Позивачка просить відшкодувати 500 тисяч гривень моральної шкоди. Чому така сума? Тому що, я нагадаю, вірус сказу являється смертельно небезпечною вірусною інфекцією. І якщо проявляються перші симптоми цього захворювання, то у більшості випадків це може привести до смертельного наслідку. Третьою стороною у цій справі виступає комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор підприємства Олександр Голобородський говорить, скільки людей вкусив цей собак. Люди викликали нашу службу, мотивуючи це тим, що собака кусала і вона має неадекватну поведінку. Наші хлопці виїхали, відловили собаку буквально через протягом там години-півтора після отримання виклику, її знайшли і відловили. Цієї ж ночі вона була поміщена на комунальному підприємстві у ізолятор, і тої ночі вона померла. На ранок був зроблений аналіз, який підтвердив, що тварина хвора на сказ. Тобто відносно тварини все. Пострадало їх було близько 10 чоловік. Засідання суду розпочалося 15:35. Представник відповідача Руслан Бондар вчасно не надав позивачці заперечення проти позову і не заперечує, що собака хворів на сказ. Зважаючи на обґрунтування викладені позовні заяви, ми лише хочемо зауважити, що дійсно було проведено експертизу, виявлено там згідно висновку експерту, що з аналізу було встановлено це інфекційне, що тварина хворіла цим інфекційним захворюванням. Однак доказів того, що саме ця тварина, скажімо так, завдала певних укусів позивачу, на жаль, до позову не було додано. І нам у відзиві також наведено ще судову практику, яка говорить про те, що необхідним моментом є встановлення власника собаки, якщо такий є, і хто має відповідати за дії тварини.
Враховуючи відсутність відзиву позивній заяви та інших документів, суддя Центрального районного суду Ольга Руденко постановила перенести розгляд підготовчого засідання цієї справи на 4 грудня 2019 року на 12:30. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, наприкінці березня 2019 року на вулиці Театральній, що в Інгульському районі Миколаєва, на Наталію Зайцеву напав собака, який хворів на сказ. Загалом тварина вкусила близько 10 людей. Учасники радіодиктанту Національної єдності сьогодні дізналися про результати. У Миколаївському національному університеті імені Петра Могили за технічних причин писали диктант «Звичайний». Там результати оголосили 14 листопада. Тетяна Степанова, провідний фахівець кафедри медико-біологічних основ спорту та фізичної реабілітації, ділиться враженнями від свого результату в написанні диктанту. Жінка говорить, написати всеукраїнський диктант вирішила вперше. Та попри те, що писали звичайний диктант, це була гарна можливість перевірити себе. Результатом задоволена, не перевіряла сама, тому що ми писали інший диктант і змоги просто не було. Тому результати були неочікуваними з одного боку, але дуже приємно. Це дуже цікаво, і тут не тільки справа в тому, наскільки грамотно люди пишуть диктант, а сама ідея згуртування навколо мови, навколо мовного питання, це дуже цікаво. Зокрема, от у нас брали участь студенти, які іноземці, які ще не дуже гарно володіють мовою, але їм це цікаво, і це, мені здається, інтерес їхній ще більше до мови розвиває. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили участь у цьогорічному диктанті взяли 180 людей. У 2018 році – 150 людей. Майже 6 тисяч листів із текстом всеукраїнського диктанту єдності надійшло цього року на Українське радіо. Найбільше їх воно отримало з Київської, Донецької та Львівської областей, повідомила ведуча Олена Зелінченко. А переможців, котрі написали роботи без помилок, лише двоє, розповів автор диктанту Олександр Авраменко. Виявився так складним, бо тільки двоє переможців, задайте, минулого року було аж 311 робіт, у яких не було жодної помилки. Хоча тут треба зауважити, що минулого року можна було протягом двох днів піти до фахівця, до філолога, до науковця, вивірити кожне слово, розумієте, порадитися, пережити з цим. А тут треба було протягом 15 хвилин надіслати, це було в принципі зробити неможливо, тому можливо тільки два переможці. Спочатку медичної реформи у квітні 2018 року у Миколаєві декларації заключили 328 тисяч пацієнтів. Це 68% населення міста. Як це зробити та що необхідно при собі мати, дивіться у сюжеті. Можна документи? Так, паспорт. Ми створюємо карточку пацієнта, щоб вона відображалася в системі. Це перший етап декларації. Паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон – все, що необхідно, аби заключити декларацію з лікарем. Процедура займає 10-15 хвилин. В обов'язковому порядку номер телефону. В обов'язковому порядку номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання. Не прописка, а проживання. І дата, коли укладається декларація та ім'я лікаря. Далі ми укладаємо вже саму декларацію, переходимо на сторінку eHealth і укладаємо декларацію. У декларації ми також вводимо країну народження, місто народження, обов'язково код ідентифікаційний, а також місце проживання і особистість для екстреного зв'язку. Обрала свого лікаря сьогодні 26-річна Вікторія Вахтенкова. Дівчина звернулася до лікарні не за місцем проживання. Справа в тому, що за місцем проживання я не змогла потрапити до лікаря, який поблизу був, тому що вже був переповнений у нього ліміт. Тому я вирішила звернутися саме до цієї лікарні, адже сюди часто звертаються мої знайомі. Маю таку потребу, тому що час від часу у сезон, особливо зараз, я хворію. А мати змогу потрапити до лікаря, це було проблемно. А тепер це достатньо просто, зручно, тому що я можу записатися через електронну чергу, вибрати зручний час і потрапити до лікаря. Безпосередньо ось так. Вікторія вирішує одразу зробити щеплення проти дифтерії. Лікарка перевіряє загальний стан здоров'я пацієнтки, тиск, температуру тіла та ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Показники у нормі.
головна медсестра, виходить, і доповідала, що 2200 вакцин получено на медзаклад, і тому вакцина є без проблем. І ми заказуємо, ми отримуємо, як тільки бачимо, що вона підходить до кінця, то заказується вакцина і отримують нову. З цим проблем ніяких нема. Станом на 18 листопада у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 декларації з лікарями уклало 58 236 пацієнтів. Це 12% населення Миколаєва. У місті це найвищий показник, говорить заступниця головного лікаря Лариса Челенгірова. Усього в закладі працюють 47 лікарів. 10 лікарів ще не заключили повністю декларацію. Із них 7 – це нові фахівці, які до нас недавно влаштувалися на роботу. Це один підготовлений лікар, який працював лікарем фіброгастродуоденоскопії, і один лікар, який прибув до нас з іншого міста. Також вийшла з декретної відпустки лікар. Завідуючі амбулаторіями набрали понад 60% декларацій. На сьогоднішній день наш заклад набрав по питомій вазі найбільший процент декларацій, заключив 12% по місту. Усього у Миколаєві декларації з лікарями уклали 328 тисяч миколаївців. Ми взагалі відповідаємо тим відсоткам, які є по нашій країні. Ми розуміємо, що може це і недостатньо, якби було 80% укладено нашим населенням декларацій, але робота ця проводиться, вона проводиться кожен день, і кожен день є пацієнти, які приходять і укладають декларацію. Гранична кількість пацієнтів у терапевта сягає 2000, у сімейного лікаря 1800, а у педіатра 900. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні, 18 листопада, вперше в Україні відзначають День сержанта. Як готують сержантів та як підвищують кваліфікацію у Центрі підготовки сержантів, бачили кореспонденти Суспільного. 3 тижні в центрі та 3 роки на контракті в Збройних силах України перебуває 29-річний Євген Демарчук. Чоловік приїхав на курси підготовки сержантського складу з Київщини. Робили різні види задач, які раніше, тобто, які прийняли від канадців і інших держав. Більше сравнювали, тобто, їхні види бою, тобто, ну, як вони відпрацьовують завдання, як ми відпрацьовуємо завдання, а також масу різних видів планування попереднього і, ну, в общем, різні види бою. В Україні такий курс можна пройти або на Київщині, або у Миколаєві. Тут навчають керувати особовим складом сержантів та майбутніх сержантів різних родів військ. Триває це місяць. Кожний сержант, кожний військовослужбовець, який мріє стати сержантом, виявив командирські здібності, направляється спочатку сюди на навчання, де протягом місяця він проходить базовий курс лідерства, де його навчають роботі з людьми, роботі з особовим складом, керувати, дають навички по педагогічних, гуманітарних спрямованості. Після того, як він закінчує курс навчання лідерства в нашому навчальному 203-му центрі, його направляють на навчання за фахом, де він вже як фаховий командир відділення, командир танку або інший спеціаліст проходить навчання безпосередньо за своїм фахом. І після цього він вже готовий сержант, становиться на посаду. В Миколаєві з цими військовими, окрім українських, працюють інструктори з Канади. It's a terrific force. В першу чергу, це армія, це обмін досвідом, це новий досвід для нас. Також ми намагаємося передати свої знання, щось нове привезти додому. Співпраця продуктивна, гарна країна, нам тут подобається працювати. Зараз на курсі перебуває близько 50 осіб. Точну кількість не повідомляють, військова таємниця. Чоловіків розбили на групи. Поки одні вивчають теорію, інші здають нормативи з фізичної підготовки. Заняття лекційні, практичні заняття, де вони отримують якісь необхідні знання там по напрямкам, практичні навички по керуванню особовим складом. Да, у нас є смуга реакції лідера, де вони можуть відпрацьовувати виконання завдання в складі групи.
в групі, які військовослужбовці з різних частин, і вони зіштовхуються з такою ситуацією, де необхідно знайти спільну мову з усіма військовослужбовцями, аби виконати завдання поставлене. День сержанта відзначають 18 листопада. Згідно указу президента України номер 153 від 19 квітня 2019 року. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перемоги стартував муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у цьогорічному розіграші Кубка України. Підопічні Віталія Чернія на виїзді перемогли представника вищої ліги «Кривий Ріг». Стартовий відрізок першої чверті – 0-10 на користь гостей. Після цього господарі гру вирівняли, але скоротити рахунок криворіжцям не вдалося. Підсумок чверті – 13-24. У другій 10 хвилинці зусиллями Сергія Приймака, Олексія Дедірана, Кирила Мещерякова та Максима Луценка корабели збільшили відрив. Рахунок зафіксований перед великою перервою 27-48. У третій чверті господарі набрали 9 очок, гості вдвічі більше. Заключну 10 хвилинку завдяки результативним діям Антона Давидюка і Сергія Юрченка команда Віталія Чернія також завершила на свою користь 17-23. Підсумковий рахунок матчу 53-89. Гра повністю не вдалася. Те, про що ми говорили, те, що готували, протилежність того, що відбувалося на майданчику. Але більш за все засмутило, хлопці дуже погано розпочали. І не було якогось такого вогню, бажання божевільного, яке було у команди «Миколаїв». Вони билися за кожен м'яч, а у нас цього не було. Гру провалили повністю, вроді. Гру провалили повністю. Наші готувалися, був план на гру. Не виконали абсолютно настанов, я вважаю. Плюс не забили свої відкриті кітки. Десь налаштування зникло, якось одразу поплили. І через це такий кінцевий результат. Головний тренер корабелів Віталій Черній каже, незважаючи на перемогу, грали не ідеально. Чесно кажучи, я теж не повністю... Чесно кажучи, я теж не цілком задоволений якістю гри своєї команди. Але за рахунок характеру, за рахунок працездатності і в більшій мірі гри в індивідуальному плані ми впоралися з одного боку. Але, звісно, є ще над чим працювати. І ми будемо допрацьовувати і старатися грати ще краще. 21 листопада – матч-відповідь. Для того, щоб пройти далі, криворіжцям необхідно перемагати з різницею у 37 очок. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія». Початок о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора. Побачимось.